Розпочну із хорошого. В ході контрнаступальної операції українські військові звільнили від російських окупантів селище Урожайне Донецької області. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Інформацію підтвердили також у ЗСУ. Під час ведення наступальних дій підрозділи Сил оборони України опанували населений пункт Урожайне. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Цієї ночі Україну знову атакували російські шахеди. Наші сили протиповітряної оборони знищили 13 із 16 випущених дронів. Решта поцілили в портову інфраструктуру Дунаю. На цих знімках, власне, наслідки прильоту. За інформацією Одеської ОВА, постраждали складські приміщення та зерносховища. Людських жертв, на щастя, немає. Вночі росіяни атакували Ізюмський район Харківщини. Пошкоджені складські приміщення, кілька вибухів лунали також у Вовчанську та Петропавлівці. Там ворог вдарив по приватних будинках та господарчих спорудах. Постраждалих, на щастя, немає. Ввечері ворог влучив і по Нікополю. Рано вранці по Марганецькій громаді бив зграду та важкої артилерії. До населених пунктів прилетіли з десяток боєприпасів. Місцеві не постраждали. Щодо руйнувань, інформацію поки уточнюють. Вранці ворог вдарив і по Херсону. Є приліт по освітньому закладу на території лікарні. Поранення отримав пацієнт медзакладу. У Зеленівці окупанти атакували чоловіка, який працював у полі. Крім цього, опівночі російська армія обстріляла Микільське. У власній оселі поранення отримало подружжя пенсіонерів. Зараз вони у лікарні. Збройні сили України закликають не ігнорувати повітряні тривоги. За даними Військово-морських сил, у Чорному морі на бойовому чергуванні перебувають 7 ворожих кораблів, ще один в Азовському і 8, з яких 2 носії крилатих ракет, на бойовому чергуванні в Середземному морі. Загальний залп – до 24 ракет. І на завершення традиційно рахуємо кількість вбитих окупантів. Із початку повномасштабної війни армія Путіна втратила вже майже 250 тисяч солдат. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла приблизно 650 ворогів. Брухтом стали 11 танків, 10 бойових броньованих машин і 24 артсистеми. Одразу 3 одиниці техніки противника знищили воїни 3-го полку Сил спеціальних операцій України разом з підрозділом Сил оборони. Серед спаленої ворожої техніки – автоматизована станція перешкод, машина технічної підтримки разом з особовим складом і танк.